Вітаємо на каналі, любі глядачі. Продовжуємо говорити про серіал «Гра престолів» і цикл книг «Пісня льоду й полум'я». Дев'ята серія розпочинається і закінчується сценою у Королівській гавані. Оскільки дані епізоди досить неординарні, тож ми вирішили поговорити про них в самому кінці нашого огляду. А розпочнімо з не менш важливих подій. Військо Роба Старка дійшло до володінь лорда Фрея. Теон Грейджой вбиває Круків, щоб лорд Волдер не повідомив Ланністерам, де зараз військо Півночі. Виявляється, лист був до племінниці Вальди з привітаннями на честь її уродин. Робу неприємна дана ситуація, адже повідомлення не стосувалося його війська, та й взагалі не факт, що старий Фрей наважиться щось таке утнути, адже давав присягу дідусеві Гостеру Таллі. Грейджой каже, що лорд переправи може спеціально так вчиняти, аби Роб думав, що він на його стороні. Кетлін наказує далі вбивати воронів, бо довіряти Фрею – це найгірше, що можна собі уявити. А великий Джон Амбер заявляє – не надійся на Волдера Фрея і ніколи не розчаруєшся. І тут на тобі. Північани бачать, як їдуть посланці Фрея. В продовженні обговорення чуємо, що Роб хоче якнайскоріше подолати переправу, аби визволити батька та взяти близнюків штурмом немає часу, хоч сили Роба в 4 рази більші, а Тайвін уже йде на північ, тож слід домовлятися з Волдером. Дізнаємося, що Фреї вже 600 років утримують переправу, і за цей час ще нікого не пропустили просто так. Тоді Роб вирішує їхати до старого лорда, але радники переконують, що це дурна затія, бо хлопця можуть схопити і віддати Ланністера, ув'язнити чи навіть вбити. Після коротких роздумів Кетлін Старк пропонує себе в якості посланця для переговорів і вирушає з супроводом до замку. Леді Півночі стоїть перед лордом Волдером, його черговою молодою дружиною та численною кількістю дітей і онуків. З першого погляду бачимо мужчину на схилі років, але доволі жвавого і гострого на язик. Певно, не гірше, ніж сам Тиріон Ланністер. «Чого тобі?» – безцеремонно питає лорд. Кетлін ввічливо промовляє, що рада зустрічі з поважним старцем після багатьох років, відколи вони не бачилися. Волдер Фрей запитує, чому Роб сам не прийшов до нього і яка йому користь з неї. Один із синів втручається в нахабну і безцеремонну бесіду зі сторони батька та просить, аби той виявляв вічливість, бо перед ним стоїть неабихто, а сама леді Півночі, її дочка сюзерена Гостера Таллі. Гостро, приструнивши своїх нащадків, стариган таки попросив Кет підійти поближче і поцілував її руку на знак вічливості. Тоді Кетлін просить у лорда побалакати наодинці, і той виганяє усіх геть, супроводжуючи коментарем про свою теперішню дружину. Бачила її? Їй 15. Квіточка. І весь нектар мій. Сказати, що леді Старк здивована, то нічого не сказати. Але вона повинна реагувати відповідно, якщо бажає прихилити на свою сторону Фрея. Довідуємося, що лорд Волдер ображений на свого сюзерена Таллі, адже той не приїхав на жодне з трьох останніх його весіль, та й поєднувати родинні зв'язки шлюбом із Фреями не воліє. Отож, впевнений, що родина Кет його не поважає. Зрештою, облишивши другорядні питання, лорд воліє знати, чого хоче жінка. Північанка просить відчинити ворота, щоб син з військом перейшов на другу сторону річки та рушив далі на боротьбу з Ланністерами. «Навіщо мені це?» – питає Фрей. А Кет пробує залякати старого, говорячи, що під стінами його вежі зібралося 20 тисяч вояків. Та дідусеві байдуже, і він в дупі бачив такі смішні погрози. Старий відповідає, що коли Тайвін Ланністер сюди прийде, то там буде 20 тисяч трупів. Та й залякувати його немає сенсу, бо здобути замок силою ні скілечки не проста затія. Тоді Кет нагадує про присягу її батьку, але Фрей відповідає, що він також присягав і короні, й королем зараз є Джофрі, а її син і всі, хто йдуть за ним – бунтівники. Все ж, Фрей далеко не простий чи наївний хлопчисько. Чоловік стверджує, що для нього немає жодного значення, хто воліє подолати переправу – чи то Старк, Таллі, Ланністер чи Баратеон. Чому ж він має пропускати когось із них просто так? Подальшої сцени переговорів ми не побачили, а відразу відаємо таке. Кетлін прибула до табору сина і повідомляє йому та найближчому оточенню результат переговорів.
Фрей дозволив перейти річку і навіть дає своїх людей в підкріплення війська Роба, залишаючи у вежах-близнючках тільки 400 вояків для утримання в разі переслідування противників. Натомість його син Олівер має стати особистим зброєносцем Роба, а з часом – лицарем. Арія вийде заміж за його сина Волдрона, коли вони підростуть. А ще, як скінчиться війна, то юний Старк повинен одружитися з його дочкою, якою сам захоче. Звісно, не всі умови прості для виконання, та Роб погоджується на них, адже життя батька і сестер важливіші за все інше. І ось військо переходить через переправу. Тим часом у таборі Ланністерів проходить нарада під керівництвом Тайвіна. Розвідники доповіли, що військо Старка йде на південь від близнюків з поповненням від лорда Фрея. Відповідно до рішення горян прийняти участь в найближчій битві, їх озброїли та дали необхідне обмундирування. Коли прибув Тиріон, то аж ніяк не очікував, що батько відправить його з дикунами в авангарді власної військової потуги. Після отриманої інформації карлику навіть перехотілося не те, що їсти, а й пити вино, яке він так сильно любить. І він повернувся до власного намету. А там сюрприз. Поплічник Брон привів карлику дівчину для розваг. З'ясувалося, що найманець відібрав її у якогось там сера з намету неподалік. Коли Тиріон повідомив новину про авангард, Брон не надто зрадів та вирішив і собі знайти дівку, котра б зігріла йому ложе. Чужоземну красуню звати Шая, і видно, що вона одразу сподобалася бісу. Згодом Тиріон, Брон і Шая бавляться в ігри, і карлик каже, що дуже добре знається на людях, й пропонує вгадувати їхнє минуле. Якщо сказав правду, то випиває вино співрозмовник, якщо помилився, то він. Дівчина не хоче грати у такі ігри, та Тиріон наполягає. Весело розпочата забава закінчується розповіддю про перше кохання Ланністера, чим явно збурює у нього не надто приємні спогади. Саме зараз карлик повідав історію про дівчину-дружину, яку ми з вами вже знаємо, адже балакали про неї в попередньому відео. Отож, не будемо зупинятися на цьому, хіба що додамо один цікавий момент. Уважно вислухавши спогади з минулого Тиріона, Шая промовила. Ти мав би здогадатися, хто вона. Дівчина, яку щойно ледь не зґвалтували, не захотіла б відразу з тобою кохатися. Виправдання Ланністера про те, що він був молодий і дурний, ні скілечки не вразили юнку. І стає зрозуміло, що вона зовсім не пересічна повія. Можливо, історія її походження ще добряче здивує біса. Та як не крути, він почав закохуватися у неї. На ранок в таборі шум і гамір, адже північани зробили нічний перехід і вже зовсім близько, тож всі готуються до бою. Брон говорить карлику не висуватися, але той уявлення не має, як це зробити. Все ж, набравши сміливості, Тиріон виголошує мотивуючу промову перед горянами, і всі йдуть до бою. Смішно і грішно, та перший випадковий удар молота одного з дикунів, який ринув у бій, одразу поклав біса на землю, відключаючи свідомість. Опісля сутички військ дізнаємося, що північан було не 20 тисяч, а всього 2, й самого Роба тут не було. Отож, він зараз перебуває з іншими 18 тисячами деінде, а де саме не знає навіть грізний Тайвін. А Старк виявився мудрішим за досвідченого лорда-хранителя Заходу. Поки Тайвін бився з дрібкою потуги північан, Роб, Великий Джон, Теон та декілька найкращих воїнів перехитрили військо Джеймі Ланністера і його самого взяли у полон. Тепер правиці короля Джофрі зовсім не сподобається така новина. Сам Джеймі, коли його привели у безпечне місце табору Старка, пропонує Робу битися сам на сам і таким чином вирішити подальший хід протистояння. А юний Роб, не втративши гостроту розуму, заявив, що за правилами Джеймі не гратиме. А Кетлін віддає наказ закувати царевбивцю в кайдани і приставити охорону. Згодом Роб картає себе через те, що свідомо послав 2000 власних людей на вірну смерть. І хоч Теон спробував заспокоїти друга, той не прислухався до нього. Навіть якщо барди складуть пісні про їхню жертву, та мертві їх не почують. А тепер перейдімо до першоджерела і послідовно розгляньмо відмінності й доповнення між ним та серією. Сторінки 617-629 дають нам можливість поглянути на все сказане зі сторони глави Кетлін Старк.
дізнаємося, що Роб кожного дня запрошував до себе якогось окремого лорда, щоб порадитися щодо подальших воєнних планів чи обговорити інші нагальні питання. Таким чином, юний Старк наслідував батька Едарда, який завжди виявляв повагу до підданих. Кетлін надзвичайно хвилювалася за власних дітей – чоловіка, брата Едмора і лорда-батька. Жінка намагалася не показувати на людях свої страхи й переживання, але в душі боялася за кожного з них, і причин було чимало. Та найголовніша полягала у внутрішньому передчутті й тривозі, які з кожним днем ставали все похмурішими. Наблизившись до веж близнючок лорда Фрея, у романі, як і в серії, прозвучало достатньо застережень і побоювань щодо хитрощів старого чоловіка. Найбільше насторожувала його поведінка в попередніх війнах. А також, як-не-як, один з його синів був одружений з сестрою Тайвіна Ланністера. Коли Теон Грейджой повідомив, що Бринден Таллі уже схрестив мечі з розвідниками Ланністерів, то Кетлін попросила переказати дядьку, аби той виставив своїх найкращих лучників по периметру замкового володіння Фрея і вбивав усіх круків, щоб ті не донесли звістку Тайвіну. На що Теон відповів, що Чорнопструх уже зробив такі дії. Отож, серіальний епізод із вбивством круків Грейджоєм настільки мізерний в порівнянні з загальним масштабом, що й говорити про нього немає сенсу. Між радниками Північного війська триває діалог щодо того, кому слід вирушити на переговори з лордом Волдером. Адже так чи інакше річку слід перейти, а Фреї тримають переправу вже 600 років і ще нікому не дозволяли подолати її без відповідної платні. Будували міст аж 3 покоління Фреїв, а всі наступні вдосконалювали і зміцнювали й так страшні мури веж близнючок. Зрештою, розташування центрального володіння Фреїв було надзвичайно вигідним і вкрай складним для облоги. Навіть у багато разів численніші армії не зуміють впоратися з ним. Тож, перемовений єдиний вихід. Прибув Бринден і повідав, що ланністерський полонений розповів, що під мурами річкорину була важка битва. Царевбивця розбив Едморове військо і погнав лордів Тризуба. Брата Кетлін поранили і взяли у полон, а лорд Блеквуд з рештою вцілілих засіли в обложеному річкорині. Тим часом на зустріч північанам виїхала дюжина лицарів на чолі з 4 з численних синів лорда Волтера, а не 2 посланці, як нам показали. До гостей заговорив сер Стеврон Фрей, спадкоємець лорда Волтера, якому вже промайнуло за 60. Чоловік ввічливо привітався і виголосив запрошення від лорда батька на гостину для керівника війська. Звісно, Роб був не проти поїхати, але ж недавно прозвучало стільки застережень, що й важко всі впорядкувати. Якусь мить поміркувавши, Кетлін вирішує сама поїхати на аудієнцію до Фрея, і присутні підтримали її. На знак добрих намірів, що з леді Старк нічого поганого не трапиться, у таборі Роба залишився Первен, один із синів лорда Волдера. На 623-й сторінці маємо смішне зауваження Гостера Таллі, яке пригадала Кетлін, коли прибула до великого залу Східного замку. Цитуємо його. «Якось батько сказав, що Волдер Фрей – єдиний лорд у 7 королівствах, здатний витрусити із своїх штанів ціле військо». Тепер жінка отримала можливість збагнути, що саме мав на увазі батько, коли промовляв такі слова. Її зустріли 20 синів, 36 онуків, 90 правнуків і незліченна кількість дочок, онучок, байструків і прабайструків. Довідуємося, що старому лорду важко самотужки пересуватися, бо ноги охопила подагра, та й віку він уже за 90. Отож, до зали його принесли слуги на пишних ношах. Поряд із ним ішла його теперішня дружина, 16-річна дівчина. До речі, в українському перекладі серіалу вік дівчини був не 16, а 15. І зроблено таку помарку цілком свідомо, адже вимова цих чисел різна за складністю. А в екранізації важлива була простота, а не точність. Згадана юнка стала 8-ю дружиною Старегана. Подальший діалог між Кетлін та Волдером і його підсумок в екранізації досить близькі до книжкового варіанту. Отож, розбирати їх не будемо. Хіба що уточнимо декотрі моменти. Перший.
Лорд Фрей значно більше ображений на батька Кетлін, ніж можна собі уявити, через його зневагу. І навіть знає, що той обзиває його покійний лорд Фрей. Друге. Згадує Лізу Арен і її чоловіка Джона. Волдер пропонував колишньому правиці короля взяти до себе загодованця його сина Роберта, але той запевнив, що юнак поїде на Драконстон до Станіса Баратеона. Після цих слів леді Старк вдруге переконалася, що хтось ціленаправлено вводив її в оману, заявляючи, що юний Роберт мав поїхати до Тайвіна Ланністера. Третє. Окрім одруження Арії з наймолодшим сином Волдера, взяття Олівера зброєносцем Роба і його одруження з дочкою лорда переправи була ще одна умова – відправити двох його онуків у Вінтерфел за годованців. Тим часом 653-670 сторінки роману інформують нас про ситуацію в таборі Ланністерів з погляду Тиріона. Основними відмінностями є: нарада командирів війська Тайвіна проходила не вдень, а ввечері, та ще й на вулиці поряд із шатром, а не всередині. Про крицю для горян говорив лорд Лефорд, а не Кеван Ланністер. Шага, син Долфа, справді попросив дві сокири, але мав і третю, яку носив на спині. Не Тайвін сказав, що Тиріон з горянами підуть в авангарді, а Кеван. Плюс карлик збагнув, що дядько висловив таке побажання, лише завчасно обговоривши його з братом. Отож, Тайвін вирішив або пройнятися повагою до синових здібностей, або позбутися його. Після почутого і виходу з-за столу карлик рушив поміж палаток та вогнів табору, міркуючи про власну самотність, і добрів до дикунів. Ті запросили його розділити трапезу, і він погодився приєднатися, коли бика досмажать. А далі пішов до найбіднішого намету, де вже були Брон, двоє нових слуг карлика, зброєносець Родрік Пейн і темноволоса юнка років 18. Дівчина Шая опинилася у Тиріона не просто так. Напередодні карлик доручив Брону знайти для нього вродливу повію та привезти до намету, з чим найманець добре впорався. Перекупний меч дійсно забрав дівицю у якогось лордійчука, пригрозивши власним клинком і назвавши ім'я карлика. Сама дівчина доволі гостра на язик, але зовсім не настільки, як ми побачили в серії. Жодних ігор та пиятик в наметі не було, й тим більше розповіді про колишню дружину Біса. Дізнаємося, що карлик востаннє був з жінкою майже рік тому, ще до поїздки у Вінтерфел. Тут слід нагадати, що в книзі Тиріон дійсно не розважався у борделі на півночі, як ми бачили у першій серії. Перекупний меч Брон не спав всю ніч, а гострив свій меч, готуючись до битви. Коли на світанку заревіли сурми до бою, Тиріону допомагали одягатися зброєносець і Шая. Обмундирування було різним і ніяк не підходило карлику, та вибору не залишалося, якщо той прагнув зберегти життя. А тепер найцікавіше. Ніякий молот горянина не вдаряв Ланністера по голові. Тиріон повноцінно приймав участь у битві з військом північан. Біс їхав верхи на коні зі щитом і бойовою сокирою. Він досить сміливо, хоч і зі страхом, повів горян уперед. Потрапив під командування Грегора Клігана, боявся зустрітися із лютововками Старків, адже мав досвід побувати з ними сам на сам у Вінтерфелі. Утримував лівий фланг біля річки і навіть убив кількох противників. Також маємо детальний опис родів війська Тайвіна, їхнє озброєння та й усю битву. Під час зустрічі армій лорд-батько посів своє місце на пагорбі, де й ночував. Його оточував резерв, армія з 5000 вояків, наполовину кінна і наполовину піша. Тайвін майже завжди очолював резерв, спостерігаючи за битвою і посилаючи відповідні сили допомогу в те місце, куди вони найбільше необхідні. Опис обладунків Тайвіна просто жахає своєю пишністю та помпезністю. Жодна людина, навіть котра ніколи не знала особисто Тайвіна, не могла помилитися, уздрівши його, в припущенні або твердженні, що перед нею голова могутньої кичери Кастерлі. В підсумку битви північан розбили й захопили кількох командирів. Лорда Сервена, сера Вайліса Мандерлі, Гаріона Карстарка і чотирьох фреїв.
Лорд Горнвуд загинув, а Рузе Болтон втік. Роба Старка не було на полі битви, оскільки він з більшим військом попрямував у Річкорин. Паралельні події у північан описані на 671-678 сторінках. Кетлін Старк під охороною капітана варти Вінтерфелу і 30 вояків знаходилася на пагорбі неподалік володінь Таллі й очікувала на сина. Леді Півночі пригадує, як кожен чоловік у її житті, від власного батька і до сина, завжди просив трішки зачекати і виглядати, як вони повернуться до неї. Але не всі дотрималися обіцянки. Суджений Брандон Старк загинув, чоловік Едард – у темниці, а син-юнак, котрий намагається визволити батька, йдучи у бій проти могутнього Ланністера, досі не повернувся. Жінці сумно, лячно й тривожно. Всілякі негативні думки постійно лізуть у голову, хоч Кетлін намагається їх проганяти. Все ж очікувати роба було найболючішим в її житті. Може, Бринден помилився, і Джеймі здогадався про їхній план. А військо царевбивці було втричі більше за Старків. Чому ж так довго ніякої звістки немає? Спалахували у голові думки, немов світлячки у темряві лісу. Та ось почулися перші звуки криці та сурм. Роб таки перехитрив Джеймі Ланністера. Царевбивця із кількома сотнями вояків часто їздив із власного табору, аби вполювати розвідників ворога. І про це дізнався Чорнобструг й повідомив Старку. Тоді склали хитрий план, аби виманити сина Тайвіна. Усе вдалося. Чоловік потрапив у засідку в одній з долин неподалік Річкорин. Кетлін спостерігала за бійкою з пагорбу, хоч і мало що бачила в темряві та крізь листя дерев. Але коли син із вірними підданими повернувся, схопивши Джеймі, радості не було меж. Додатково дізнаємося, що Ланністер вбив обох синів лорда Карстарка, і той бажає бачити голову царевбивці на палі. Також у полон взяли лорда Вестерлінга, лорда Бейнфорта, сера Гарта Грінфілда, лорда Естерна, сера Тайтоса Бракса, малора Дорнянина, трьох Ланністерів окрім царевбивці та багатьох інших людей. Але це ще не велика перемога, а тільки початок масштабного протистояння, тож леді Старк сміливо заявила, поки не захопимо Тайвіна, до кінця війни ще далеко. Ідемо далі. Стіна. На знак вдячності за порятунок життя, лорд-командир нічної варти Мормонт віддає Джону Сноу свій фамільний меч із рідкісної на сьогодні валірійської сталі – довгий кіготь, який був знаряддям його батька та дідуся і так вже 500 років. Старий ведмідь наказав зброяру замінити рукоятку меча з вирізбленого ведмедя на вовка, адже символ Старків краще пасуватиме новому володільцю зброї. Насправді, Мормонт беріг сімейну реліквію для свого сина, але Джорах зганьбив їхній дім та, на щастя, не взяв з собою меча, коли тікав із Вестероса. Тож найцінніше, чим володіє зараз лорд-командир, це власний меч, і Сноу заслужив отримати його значно більше, ніж будь-хто інший. Трохи вагаючись, Джон прийняв подарунок, а тоді лорд нагадав хлопцю, що не схвалює його непорозуміння з Алісером Торном. Сноу планує перепросити сера Алісера, але Мормонт запевняє, що цього не буде, бо він відправив Торна до Королівської гавані разом з рукою, яку деревовк-привид відірвав від мертвяка, і наказав покласти її до ніг Джофрі. Хлопцю має бути цікаво побачити на власні очі, що діється далеко на півночі його королівства. Згодом побратими вітають Джона з отриманим подарунком та розглядають меч. І лише Семвел Тарлі сидить сумний за столом. Джону цікаво, чому його друг не радіє, а сумує. І Тарлі, вагаючись, розповідає про крука з листом до майстра Еймона, в котрому йшлося про те, що брат Джона Роб з військом північан іде на південь визволяти батька. Сноу зніяковів, бо аж ніяк не очікував такої звістки. У голові лише одна думка – він має бути з братом. Незабаром майстер Еймон покликав байстрюка до себе на розмову. Коли Джон прийшов, то старий чоловік запитав. «Ти думав колись, чому брати нічної варти не одружуються і бездітні?» «Ні», – відповів Джон. «Щоб не любити. Любов – це смерть обов'язку». Якби колись сталося так, що твій батько мав би вибирати між своєю честю і людьми, яких любить, що б він учинив?
Він учинив би гідну, хай там як. То лорд Старк один такий на 10 тисяч. Більшість не такі сильні. Що таке честь порівняно з коханням? Або обов'язок порівняно з новонародженим сином на руках? Чи усмішкою брата? В цей момент Сноу здогадався, що Семвел розповів усе майстру і трохи злиться. У відповідь Еймон каже, що усі ми люди і усі ми виконуємо свій обов'язок, поки це легко. А рано чи пізно в житті кожного з нас настає дуже непростий день. День, коли треба вибирати. І це боляче, але вибір зробити необхідно. Джон розлютився та емоційно випалив. «Ви не знаєте, ніхто не знає. Нехай я байстрюк, та він мій батько, а Роб мій брат». На що майстер усміхнувся, а тоді промовив. Цитуємо діалог. «Боги послали мені жорстоке випробування. Я живу з ним досі. Що я міг зробити, коли круки принесли вісті з півдня, що мій дім зруйнований, а родину вбито? Я був безпорадний, сліпий, кволий. Та коли я почув, що він убив мого небожа, і його сина, і дітей, і навіть немовлят. Хто ви?» «Мій батько, Мейгар, був перший у династії. Мій брат, Ейгон, правив після нього, коли я відмовився від престолу. Після нього був його син Ейріс, якого нарекли божевільним». «Ви Еймон Таргарієн?» «Я, майстер цитаделі, присягався служити Чорному замку в нічній варті. Я не скажу, залишайся чи йди. Ти маєш зробити вибір сам і жити з ним до кінця своїх днів, як і я». Сторінки роману 630-642 повідали нам про ті події на стіні чимало цікавого. Безперечно, в 9-му епізоді серіалу адаптовано досить багато тих подій, та все ж є декотрі деталі та відмінності. Отож, перерахуємо їх. Перше. Найбільше в боротьбі з мертвяком від вогню постраждала права рука Джона Сноу і була забинтована аж по лікоть. Вона так сильно боліла, що Сноу не міг спати вечорами. Зрештою, опіки були надзвичайно сильні, і майстру довелося давати хлопцю макове молочко для знеболювання. Друге. Коли Джону вдавалося заснути, то він бачив страшні сни про боротьбу з воскреслим вояком нічної варти, а в кінці обличчя колишнього побратима змінювалося на обличчя батька Едарда. Сноу ніяк не міг збагнути, чому його навідують такі сни і що вони можуть означати. Та важливим залишався факт глибокого внутрішнього занепокоєння батьковою долею. Третє. Під час пожежі згоріла вежа лорда-командира варти, і той змушений був переселитися в королівські покої. Четверте. Коли Джона покликав до себе лорд Мормонт, аби вручити фамільний меч, то хлопчина вже знав про похід війська півночі під проводом брата Роба, але нічого не сказав командиру. Повідомив звістку Семвел напередодні ввечері. П'яте. Мормонт розповів Джону не тільки про відправлення Алісера Торна до Королівської гавані, а й про лист зі столиці щодо сера Барістана Селмі. Виявляється, король Джофрі оголосив його у розшук за державну зраду і послав на пошуки міську варту. Селмі зарубав двох вояків та втік у невідомому напрямку. Така інформація доволі прикра для Мормонта, адже він покладав велику надію на сера Барістана в допомозі нічній варті, та й повірити у зраду безстрашного, чесного і хороброго воїна практично неможливо. Шосте. Відаємо, що майстер Пайсел частенько ігнорував листи лорда-командувача, як і будь-які прохання в них. Сьоме. Зі слів Мормонта знаємо, що майстер Еймон повідомив про остаточний кінець літа й початок зими. Та найстрашніше те, що Еймон і Мормонт мають погане і страшне відчуття приходу зими, якої цей світ іще не бачив. Восьме. Отримавши родинний меч старого ведмедя, Джон в думках порівнював його з фамільною реліквією дому Старків, більшим і важчим мечем під назвою Лід. Дев'яте. У глядачів серіалу виникло питання, звідки побратими варти знали усе про подарунок Джону, а книга дала відповідь.
Мормонт тримав свій клинок у вежі, заховавши подалі, бо той нагадував йому про безчесний вчинок сина Джораха. Та коли Сноу врятував старого від воскреслого мертвяка, той відніс знаряддя до зброяра, аби замінити руків'я. А там були хлопці, які підслухали побажання командира. А далі нема про що балакати, бо звістка швидко поширилася вустами інших вояків. 10. До головного замку стіни і стінявої вежі їде сер Ендрю Тарт, щоб обійняти посаду військового інструктора замість Алісера Торна. 11. Перший покійник Отор згорів у вежі командира, а другого, Джафера Флаверса, порубали на численні шматки після того, як він убив 5 побратимів. Таких деталей нам не показали в серіалі. 12. Коли Джон розмовляв з Семом про меч Мормонта, Тарлі пригадав про власний фамільний меч під назвою «Серце згуб». Він навіть кілька разів тримав його в руках, але той завжди лякав його, як і будь-яка зброя. Отож, родинну реліквію успадкує брат Дикон. 13. Дізнаємося, що Крук Мормонта особливий не тільки тому, що вміє балакати. Він єдиний на стіні, їсть зерно і фрукти, тоді як всі інші – м'ясо. І 14. З розмови майстра Еймона та Джона Сноу довідуємося значно більше історичних подій з минулого країни, ніж побачили на екранах. Продовжуємо. Халасар. Отримавши перемогу у битві та полонивши вцілілих з овечого народу, Халасар Дрого і Денеріс рушив далі. Їдучи попереду валки, великий Хал не відповідає на звернення дружини, а за мить падає з коня. Одразу навколо зібрались інші високі чини Халасару, і один з воїнів зауважив важливу істину до тракійців. Хал, що не може їхати верхи, не Хал. Розгублена Денеріс не придумує нічого кращого, як заявити, що її чоловік втомився і йому треба відпочити, адже дорога була довгою та складною. Слід зупинити увесь Халасар та стати табором, й привезти Мірі Мазду Ур. Звісно, таке виправдання і веління не надто подіяло на вершника Коту, та все ж він підкорився словам Халісі. Дрого настільки погано, що він вже марить. Денні сидить біля нього. Прийшов Джорах Мормонт і, поглянувши на рану Хала, з сумом констатував, що той сьогодні помре, а Денеріс треба втікати. Халісі не бажає залишати чоловіка, але лицар пояснює, яка небезпека загрожує їй в разі смерті Хала. Дотраки шанують силу, і вони битимуться після смерті Дрого, а переможець стане новим Халом. Конкурентів знищать, а її сина вирвуть з лона і кинуть собакам. Навіть за таких умов Денні не воліє покидати чоловіка й рушати невідомо куди. В той момент Кото привів цілительку Міррі. Жінка каже, що рана Дрого гноїться, і тут же нічого не можна вдіяти. Кровний вершник Хала грізно звинувачує жінку у теперішньому становищі лідера дотраків та воліє покарати чи навіть убити її, але Денеріс вкотре рятує Міррі. Далі стає гарячіше, бо Кото нервово і злостиво додає, що хоч Денеріс є Халісі, та це лише доти, поки живий кров його крові, а як тільки він помре, вона для нього ніхто. Безперечно, відваги буренароджені не позичати, та її намагання перечити Кото своїм знатним походженням від роду володільців драконами ніяк не вплинуло на думку дотракійця, адже тільки фізична сила вселяє страх, а не пусті погрози. Зрештою, зваживши своє реальне становище, принцеса просить Міррі Мазду Ур за будь-яку ціну врятувати Дрого. Відьма-цілителька запевняє, що не може цього зробити, але Денні наполягає. Тоді Міррі розповідає про закляття крові та попереджає, що краще спокійно вмерти, аніж робити таке. Та й платою за життя є не золото чи інші матеріальні блага, а смерть. Халісі погоджується сплатити озвучену ціну і до намету привели коня Дрого. Дружина овечого бога розпочинає ритуал із забороненою магією крові та каже всім вийти геть і не заходити, коли вона почне співати, бо в шатрі танцюватиме смерть.
Люди Хасу налякані чорною магією і не знають, як реагувати. А кровний вершник Кото, штовхнувши Денеріс на землю, намагається увійти до намету і припинити ритуал відьми. Його зупиняє Джорах, поспішно одягнувши обладунки. Бійка була короткою, адже залізні лати і прямий меч мають свою перевагу в двобою з незахищеним дотракійцем. Та не встиг Джорах перемогти супротивника, як у Халісі розпочалися роди. Жодна повитуха Хасу не хоче навіть наближатися до Дені, вважаючи її проклятою через стосунки з відьмою. Тому вибір невеликий. Мормонт відносить юнку до намету, де співає Міррі, не підозрюючи про наслідки. А ми ж пам'ятаємо, що казала відьма, заходити не слід, бо там танцюватиме смерть. Сторінки 679-692 набагато краще дають можливість зрозуміти вчинки та рішення Денеріс Таргарієн по відношенню до свого чоловіка, ніж ми побачили в 9-й серії. В першу чергу слід зазначити чи то нагадати, що Халісі справді була закохана у Хала Дрого. На сторінках роману дівчина постійно виявляла свої лагідні почуття до чоловіка, хоч на початку й боялася його. На жаль, в серіалі не були передані настільки глибокі почуття Денеріс до Дрого. Звичайно, тут можна зауважити про часовий хронометраж адаптації роману, але ми не погоджуємося з такою думкою і аргументуємо відповідь у підсумковому ролику по першому сезону. А зараз у нас ключові деталі і розбіжності. Перше. Перед тим, як Хал упав з коня, над ним кружляла зграя величезних мух. Це були бридкі комахи з фіолетовим відтінком, завбільшки з бджіл, і Дрого ніколи їх не любив та завжди вбивав. Цього разу Денеріс помітила, що Хал не реагує на створінь, і одразу насторожилася, під'їхавши поближче й поставивши руку на плечі чоловіка. Вона заговорила до нього, але відповіді не було, а далі великий вершник упав. Друге. 6 днів перед цими подіями Хал зірвав при парку Міррі Маздуур через те, що від неї рана свербіла й пекла. Тоді жінки-травниці нанесли шар фігового листя з глиною на уражене місце, і чоловіку вже не так сильно боліло. Змазка діяла заспокійливо, а також травниці дали Халові макового вина, яке він 3 дні пив без перестанку. Третє. Після падіння з жеребця до Дрого прибігла не лише Халісі, а й кровний вершник Гаго, а інші двоє побратимів наблизились та залишилися сидіти на конях. Четверте. Денеріс віддала наказ стати табором не вершнику Кото, а Гаго. Хоч заперечував проти такого дійства саме Кото. Цей чоловік був найбільш різким і неслухняним з Халісі. П'яте. Дені намагалася приховати від Халасару падіння чоловіка з коня і наказала Гаго розповісти усім, що це вона втомилася через наближення пологів і не може далі їхати. Шосте. Біля розкладеного намету Дрого виставили вірних вояків-охоронців Денеріс, аби без її дозволу ніхто не зайшов усередину. Сьоме. Оскільки Дрого весь палав, Халісі звеліла приготувати для нього ванну з холодною водою, і слуги негайно виконали веління. Восьме. Коли прибув Джорах Мормонт, то відразу розповів принцесі, що в Халасарі уже полетіли плітки про те, що Хал упав з коня. 9. Мормонт не просто повідомив Денеріс, чому саме їй слід тікати від дотракійців, а пояснив істинну причину. Зокрема, дізнаємося, що найкращі воїни Халасару після смерті Дрого розпочнуть бійку за право наступника, а сина Халісі вб'ють через те, що у майбутньому той виросте і може помститися їм. Адже старухи Дош Халін оголосили пророцтво про Огера, який осідлає весь світ. Тож наткнутися на його гнів у майбутньому нікому не захочеться. 10. Після слів Джораха Денеріс пригадала розповідь брата Візереса про те, як військо Роберта Баратеона вчинило з нащадками Рейгара Таргаріена і жахнулася від думки, що на неї очікує така ж доля. 11. Маємо важливе уточнення. Кровні вершники помирають разом з Халом опісля того, як виконають останній свій обов'язок – відведуть Халісі до Ваїс Дотраку.
12. Коли привели Міррі до намету, Гаго ударив жінку і волів убити на місці. Але Кото заперечив, заявляючи, що це буде занадто милосердна смерть для відьми. 13. Після того, як цілителька сказала, що перебуваючи в Ашаї, учитель кровошептій з тіньових земель навчив її одного таємного закляття, яке може врятувати життя Дрого, Дені не на жарт злякалася, бо тільки тепер зрозуміла, що Міррі Маздуур справді відьма. 14. Коли стара жінка оголосила ціну за життя, то Халісі не лише запитала, чи це вона повинна пожертвувати собою, а й справді була готова піти на такий вчинок. Дівчина пригадала, що її брат Рейгар саме так і вчинив, пожертвувавши собою заради коханої жінки. А він був драконом, то хіба вона інша? Вона також кров від крові дракона, і якась там смерть не злякає її. Тут слід зауважити, що в книзі ми отримали велику відсилку на кохання Рейгара до Ліанни Старк. І в нас виникло запитання, звідки Денеріс було про це знати? Адже ми не пригадуємо розповіді Візереса про ті події, та й сама Дені ніколи про це раніше не згадувала. Та зараз не зупинятимося на цьому питанні, але обов'язково розглянемо його згодом. 15. Привели коня Дрого для магічного ритуалу вірні охоронці принцеси – Рахаро, Кваро і Аго. Ці троє дотраків хоч і злякалися, але виконали волю своєї Халісі, міцно тримаючи коня, який стікав кров'ю. 16. Міррі розітнула жеребцю шию над ванною, в котрій лежав Дрого, фактично уже без тями, і темна бура рідина швидко огорнула його тіло. Було видно тільки голову. Опісля тушу тварини Денері звеліла спалити. 17. Перебуваючи на вулиці, Халісі помітила, що в наметі справді танцювала не тільки відьма, а й багато різних тіней, і далеко не всі з них були схожі на людей. А від співів Міррі пробивали найстрашніші дрижаки. Люди плювали, молилися і проклинали водночас стару жінку і саму принцесу, бо всі знали, що магія крові заборонена і нічого доброго з того не вийде. 18. Під час бійки Джораха і вершника Кото лицар отримав сильні поранення, але переміг противника, відрубавши йому руку по плече, а тоді розтрощивши голову швидким і потужним ударом дворукого меча. 19. Окрім цієї сутички було іще дві. Рахаро і Гаго вбили вершника Кваро, а коли в Дені полетіли каміння від дотраків і вона, упавши, поповзла до намету, її опіймав Коголо й приставив ніж до горла, та в цю мить у чоловіка вп'ялася стріла вірного Аго. Після цього дотраки почали панікувати і розходитися. Дехто покидав табір, а інші сховалися у своїх наметах. Денеріс відчула, як почалися пологи, але повитухи втекли, і прийняти немовля ніхто не міг. Від сильного і нестерпного болю королівна скорчилася, втрачаючи свідомість. Залишився лише один варіант – понести Халісі до намету Дрого, де співала відьма, і Джорах Мормонт, взявши дівчину на руки, попрямував туди. 20. Коли сер Джора ніс Дені у намет, вона намагалася закричати, що не слід туди заходити. Принцеса добре пам'ятала настанову відьми і бачила тіні, але її криків прохання ніхто не почув, адже були вони лише наполовину свідомими. А тепер останні епізоди серії «Королівська гавань». Варіс знову прийшов до Едарда в підземелля та спробував напоумити на розважливі подальші дії та рішення. Євнух розповідає Неду, що Санса зранку приходила в суд просити за нього, і він сам також не хоче крові правиці. Старк скептично реагує на таку інформацію, адже досі не довіряє шпигуну. Тоді Варіс наважується розкрити історію про власні молоді роки, коли він був хлопчиком, ще до того моменту, як його покалічили. В ті роки він мандрував вільними містами з трупою акторів, і вони навчили його, що кожна людина грає якусь роль, і не має значення, чи це в суді або де-інде. Я майстер пліткувати. Моя роль – лукавити, підлещуватись, ніколи не дорікати. І я хороший актор, промовляє шептун. «Витягнете мене звідси?» – запитує Едард.
Я міг би. Та чи візьмусь? Ні. Кажу ж, я не герой. Чого ж вам треба? Без загадок і вигадок. Скажіть чого. Миру. Цілком серйозно запевняє Варіс. А тоді повідомляє, що син Едарда Роб іде на південь з цілою армією визволяти батька. Тим часом Серсея не спить ночами через брата Роберта Станіса, оскільки той дуже здібний, але безсердечний воєначальник і незабаром оголосить власні претензії на трон. Вислухавши усе, Нед вкотре, дотримуючись своїх поглядів та рішень, заявляє, що Станіс Баратеон є законним спадкоємцем престолу і трон належить йому по праву. Безперечно, євнуху неприємно це чути, адже у нього була надія направити Старка на вірні кроки для збереження його ж життя, та зараз надія майже зникла. Хоча лишився останній козир, і Варіс використовує його, зауважуючи, якщо Едарду недороге його власне життя, то хоча б слід подумати про подальшу долю дочки, адже Старк не повинен служити Ланністерам чи ще комусь, а бути вірним королівству. Далі євнух переконує правицю зізнатися у зраді, наказати сину скласти зброю і визнати Джофрі законним спадкоємцем. Бо Серсея знає, який він благородний, і коли дасть їй обіцянку забрати таємницю з собою в могилу і бажаний мир, то вона відпустить його на стіну, доживати віку з братом і байстрюком. Злегка всміхнувшись, правиця мовив: «Думаєте, я аж так ціную життя? Думаєте, я продам свою честь за кілька років? Чого? Ви росли з акторами і навчилися їхнього ремесла, а я ріс із воїнами і навчився померти». Фактично шансів на мир у королівстві не лишилося, і Варіс зі смутком каже: «Шкода, дуже шкода». Іде геть. Незабаром спостерігаємо, як Арія шукає, щоб поїсти, і зловила голуба. Та що з ним робити? Краще було б обміняти на запашний хліб чи булочку. Та пекар не бажає допомогти дитині. Калатають дзвони, і всі кудись біжать. Коли Арія запитала в хлопчика, що трапилося, той відповів, що руку короля ведуть у септу Бейлора. Дівчинка уже перехотіла їсти та рушила з усіма, щоб побачити батька. На площі перед масивною спорудою і пам'ятником Бейлору зібрався величезний натовп простолюду. Усі скандують: «Зрадник, зрадник, зрадник», дивлячись, як ведуть Неда. Роззираючись навколо, Старк зауважив, що Арія вилізла до підніжжя статуї Бейлора і, проходячи повз побратима нічної варти Йорена, звернув його увагу на монумент. Чоловік без додаткових пояснень зрозумів правицю, адже бачив раніше його дочку та одразу впізнав. Вельможі, члени Малої Ради, Санса і решта народу в очікуванні промови Старка. І той починає говорити: «Я Едард Старк, лорд Вінтерфелла і рука короля. Я вийшов сюди, аби зізнатися в зраді перед богами і людьми. Я зрадив свого короля і довіру свого друга Роберта. Я заприсягся захищати його дітей, та ще не охололо його тіло, як я замислив вбити його сина і захопити його трон. Хай високий Септон і благословений Бейлор стануть свідками цих слів. Джофрі Баратеон – законний спадкоємець Залізного Трону, милістю усіх богів, лорд і захисник семи королівств». Звісно, Едард ледве вичавлював себе такі брехливі та фальшиві слова, але ж він розумів, що життя дочки важливіше за гордість та принципи. Далі починає говорити майстер Пайсел, ввічливо проголошуючи, що всі люди грішать і за це страждають. Та все ж цей чоловік зізнався в злочинах перед богами і людьми, а боги не лише справедливі, а й милосердні. То що робити зі зрадником має вирішити король? Джофрі помахав рукою до натовпу і мовив: «Моя мати хоче дозволити йому вступити в нічну варту, забрати всі титули і повноваження і відправити у вигнання. І леді Санса теж благала за свого батька. Та вони м'якосердні жінки. І доки я на троні, каратиму зрадників на горло. Сер Ілін, принесіть його голову». Оце так поворот подій. Бідний Едард, як і всі учасники змови проти нього, отримали шалену бурю шоку і розпачу.
Недолугі спроби стримати короля від Серсеї та Санси, Пайсел наче помолодів на 20 років від почутого, не кажучи вже про Варіса, який чим дужче побіг до підніжжя, де стояв Джофрі, аби просити змінити рішення. Та все це ніяк не переконало короля. Єдині, хто в захваті від очікуваного дійства, це простолюд, ну і звісно, мізинець. Але той хитрун ніяк не показує свого щасливого виразу обличчя. Ілін Пейн бере до рук меча. Натовп скандує, а Йорен забирає арію. Король тішиться від того, що зараз трапиться. Члени ради стоять неначе вкопані. Санса верещить, плаче і рветься до батька чи то до короля, невідомо, та й зрештою неважливо. Кат замахує мечем і все, лорда півночі більше немає. Зі сторінок 693-704 поринаємо у події в столиці королівства очима Арії Старк, але й маємо дещо із погляду Едарда. Сталося так, що творці серіалу розділили зустріч Варіса із Недом на два окремих епізоди, хоч в романі цього не було. Отож, сцена з спробою євнуха напоумити колишнього правицю короля, про яку ми балакали в попередньому відео, взята із 613-616 сторінок книги. Оскільки загальний контекст діалогу між чоловіками збережений та відповідає першоджерелу, не будемо знову його переповідати. Хіба що виокремимо три цікаві моменти, які нам не повідали на екранах. Перший. Євнух вважає мізинця номером 2 із найнепорядніших людей у сімох королівствах. Правда, хто отримав лідерство, не розповідає. Другий. Королева Серсея зранку перед судом мала прийти до Едарда з візитом, на якому й запропонує компромісне рішення. Третій. В останніх словах Варіса до лорда Вінтерфелу пролунала найбільша мотивація, аби той передумав надалі дотримуватися власних принципів. Євнух нагадав Едарду, що трапилося з юною дочкою королевича Рейгара Рейніс та іншими нащадками колись могутньої династії, а в кінці додав: «Верховний Септон часто каже мені, який гріх, такий покарання». Якщо це так, лорде Едарде, скажіть мені, чому, коли ви, вельможні лорди, граєтеся у гру престолів, завжди найбільше страждають невинні? Поміркуйте про це, якщо хочете, поки чекаєте на королеву. І ще одну думку зважте. Наступний відвідувач може принести вам хліб, сир і макове молочко від болю, а може Сансину голову. І вибір, любий мій лорде правиці, цілком за вами. Отож, підсумовуючи і виходячи з того, що ми почули у промові Старка перед народом, можна стверджувати, що Ланністерка дійсно була у нього в темниці. А тепер Арія і подальші відмінності з серією. Блукаючи вулицями столиці, дівчинка піймала не одного голуба, а доволі багато. Та й допомагав їй у цьому дерев'яний тренувальний меч. На початку вона навіть з'їла кількох сирими. Коли одного вечора дівчина заснула, то її пограбували, забравши срібло та одяг, які вона взяла з собою із перекинутої скрині біля стайні вежі правиці. Не вкрали тільки плащ, у який вона була одягнена, дерев'яний клинок і голку, адже на ній вона заснула. Арія трималася від замку подалі, однак навіть здалеку бачила голови північан, які гнили на високих червоних мурах. На блошиному дні вона дізналася про багато пліток щодо долі короля Роберта, його брата Ренлі, лорда-батька, командира золотих плащів та багатьох інших високих чинів. Вийти з королівського причалу було не так легко, як дівчинка собі уявляла. Усі сім міських брам охоронялися міською вартою та гвардійцями Ланністерів. Коли одного дня Арія вийшла на причал, то сильно здивувалася, угледівши корабель під назвою «Відьма-вітряниця», який мав доправити її з сестрою у Вінтерфел, а поряд було кілька вояків, одягнених у штандарти Старків. Спершу дівчина зраділа, але підійшовши ближче, зрозуміла, що не знає жодного із цих вояків. Вона запідозрила оману і повернулася назад.
Виходячи з цього, розуміємо, що Серсея ще та хитрунка і, шукаючи найменшу північанку, організувала доволі непогану приманку. Окремо отримуємо роз'яснення. Коли помирає король, то дзвоника латають постійно впродовж кількох днів на усіх вежах замку. А коли потрібно зібрати людей, то тільки на одній вежі. Саме так і було тепер, коли Арія йшла вуличками Блошиного дна в пошуках їжі, а батька вели до септу. Піднявшись на вісенній інпагорб, дівчина побачила величезний натовп. Вилізла на монумент Бейлора Благословенного і звітам огледіла батька. Найбільшими відмінностями від серії тут є. Перше – вбрання королеви. Вона продовжувала одягати чорну траурну сукню. Друге – почесні місця для лордів та вельмож, які прибули на суд, розмістилися на окремій лоджії. Третє – оголошував промову не майстер Пайсел, а великий септон. Четверте – Едард не бачив Арію і нічого не говорив до Йорена. Побратим нічної варти сам упізнав дівчинку й забрав з собою, почувши рішення Джофрі. П'яте. Коли юний король зажадав голову Старка, то його радники значно палкіше переконували не вчиняти такого безглуздя. Але рішення Джофрі було твердим і невідворотним. Шосте. Сама ж королева, так само як і в серії, лише кількома словами заперечила сину, а далі стояла наче вкопана. І останнє, та дуже цікаве. Родинний меч Старків під назвою Лід опинився в руках королівського ката Ілліна Пейна. І саме ним слуга Ланністерів відтяв голову Едарду. Сердечно дякуємо за перегляди, просимо підписатися на наш канал тих, хто цього ще не зробив, поставити вподобайку і залишити коментар. Усім гарного настрою, мирного неба і позитивних емоцій від життя. Незабаром зустрінемося знову.